Душу Богові, життя вітчизні, честь нікому. Це патріотичне гасло ліцеїстів, що навчаються у Сумському державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою кадетський корпус імені Івана Герасимовича Харитоненка, створеного відповідно до указу президента України у березні 2011 року. З 2007-го кадетським корпусом керує генерал-майор Свідлов Юрій Іванович, учасник бойових дій в Афганістані. У 2019 році з підпорядкування Міністерства освіти і науки Сумський ліцей переданий до сфери Держприкордонслужби України. Загалом цьогоріч славетний навчальний заклад відзначатиме 15 років своєї діяльності у новітній історії України. За цей час тут підготували понад 1450 випускників-офіцерів. Однак сьогодні саме існування і діяльність ліцею в Сумах під загрозою. Про це розповідають жінки-викладачі ліцею та мами сумських кадетів, пов'язуючи ці загрози з датою 24 лютого 2022 року, коли почалось загарбницьке вторгнення в Україну військ російської армії. 24 лютого. Війська Російської Федерації проткнули кордони нашої держави і почалась повномасштабна агресія Росії в Україні. З цього дня і до 31 березня, доки не надійшли ці накази, Державна прикордонна служба взагалі не згадала про те, що є цей ліцей. І головне про те, що в нашому ліцеї на цей момент, на 24 лютого, перебувало майже 400 дітей. Ніхто не повідомив ні дітей, ні батьків, ні керівництво закладу про те, що сталося і що треба евакуювати дітей. 36 діб, коли в Україні йшла війна, про нас зовсім ніхто не згадував. Ніхто не запитав, що і як з нашим закладом. Самі офіцери і під керівництвом закладу здійснили досить вдало оперативно евакуацію дітей в перший же день. Я в ліцеї була в пів восьмої, 24-го, в пів восьмої ранку. Уже діти поснідали, зважте сюди, діти вже поснідали, їх зразу погодували, їх зразу організували, швидко збирайте речі, які вам необхідно. Тобто не було сказано, бери нитку, голку, які вам необхідно. Були викликані всі батьки, були зосереджені всі офіцери, викладачі, всі викликані, тобто там були чергові, а хто ж зранку на роботу приходить. І от я особисто пам'ятаю в нашій роті, всі діти були вже, ми зайшли, вони вже були одягнуті в бушлатах, вже з сумками все, і кожен офіцер, кожен взводний свого взводу, так, тобі батьки їдуть, тобі подзвонили, так, ти, так, ви, то все чітко було злагоджено, зроблено. Виводились кожні діти на КПП, на пропуск, так, і всі виїжджали. Особисто знаю, що наші офіцери двох діток відвозили ромни своїм транспортом, наші мамочки позабирали, я думаю, так і в інших ротах позабирали, хто не встиг від'їхати, діти позабирали до себе додому. Тобто ліцей звільнили від дітей дуже швидко і оперативно, дякуючи офіцерам. Жінки говорять, зрозуміло, в якій напрузі знаходились прикордонники і Збройні сили України в перші години і дні гарячої фази війни, що прийшла на українську землю з російськими військами. Однак сьогодні, коли Сумщина звільнена від бойових частин ворожої армії, абсолютно нелогічним вважають два накази, що надійшли від керівництва Держприкордонслужби України. 1 квітня керівництву нашого навчального закладу надійшли два накази з адміністрації Державної прикордонної служби за підписом Сергія Дейнеки. Ці накази засвідчують наступне, що у зв'язку з руйнуванням інфраструктури нашого закладу, корпусу, де навчались діти наші і проживали, що знищено цей корпус, і нам пропонують, але це в наказі, так, наказ, переїхати і офіцерському складу, і викладацькому, переїхати до 8 квітня до міста Хмельницький. Тобто ліцей переводять до міста Хмельницького. Ось перед нами, я тримаю в руках ці накази. І, звичайно, перевести всю матеріально-технічну базу. Це було просто як сніг на голову, поява цих наказів, які не зрозуміло, чому, коли місто ще було в окупації, чому взагалі з'явились ці накази і чому нам треба переїхати, і як це фактично здійснити. Ніхто нікого не запитав. З 2008 року існує ліцей, дуже він важко створювався,
багато зусиль докладено. Якщо хоча б на один день ми залишимо місто Суми, то наш край, Сумщина, назавжди втратить наш ліцей, оцю осередок військово-патріотичного виховання, перлину нашого краю. Ніколи вже в Сумах ліцею не буде. Вони пишуть підстави для в цих наказах для евакуації пошкодження корпусу, пошкодження будівлі. Але там пошкодження, ну воно є, там неподалік впала бомба. Наша рота, там, де мій син вчиться, друга рота, пошкоджена найбільше. Але, як вчора сказав Ляхович Андрій Ілліч, це уповноважений президента, вчора був у нас в кадетському корпусі, він сказав, що це ремонт. Стіни стоять, навіть рами стоять, пробачте, склопи вилітало, а рами стоять. І зараз корпус придатний до навчання наших дітей. Він розрахований на 600 ліцеїстів, зараз у нас 400. Тобто, якщо друга рота зараз буде йти ремонт, то наших дітей можна десь в інші роти, але навчання можна продовжити. Я якось не планувала, що мій син буде отримати загальну середню освіту в іншому місті. Якби я хотіла, щоб він отримав освіту в іншому місті, я б туди його зразу ж повезла. Так? Він вчиться тут. Вчора також уповноважений президента Андрій Ілліч казав, що давайте, ну так він жартував, давайте Хмельницьку академію в Суми перенесемо. Але я сказала, знаєте, нікого нам треба переносити, залиште просто нас в спокій, дайте нам спокійно жити і спокійно надавати заклади освітньої послуги нашим дітям, наших дітей учить і далі жити і розбудовувати мирну квітучу і місто Суми, і квітучу Україну. Ні передислокації ліцею до Хмельницького, наполягають представники педагогічного колективу ліцею. Заклад має й надалі працювати саме тут, у Сумах. Коли було написано в наказі, що прибути до 8 числа, а якщо ми не погоджуємося, то там написано чорним по білому, нас звільнюють з ліцею. На той час, коли президент піклується про свій народ і надає допомогу тим, хто не має можливості зараз вийти на роботу, підтримує людей, як можливо, то паном Дейнека створений наказ, який таку кількість людей він викидає, по суті, на вулицю. І ви ж розумієте, переїзд такій кількості розміщення в місті Хмельницького – це просто фізично неможливо. Після того, як відбувся акт і написаний акт обстеження нашого приміщення, приблизно 80% нашої споруди пригодно для роботи. Процес іде, всі працюють. Ні одна людина не залишилася без роботи на сьогоднішній час. Якщо йде мова про офіцерський склад, то, вибачте, вони з першого дня вступили до нашої сумської тероборони. Крім того, що вони працюють на захисту нашої області і нашого міста, вони ще зберігають майно, яке зберігається на території нашого корпусу. І тому, як така кількість людей може покинути свої родини, помножте на 3 мінімум. Так? Або переїхати невідомо куди. Або і переїхати невідомо куди. Ми не проти Хмельницького, Хмельницький теж Україна. Але ми розуміємо, що Харитоненко він створював наш корпус для нашого міста, і це є наша історія. І якщо Хмельницький хоче, бажає створити корпус в себе, ми ж не проти, будь ласка, ми можемо дати поради, да? Ми можемо допомогти до цього. Але більша частина дітей, яка навчається в нас, це і хто? Діти Сумської області. І після того, як відбулися події практично 2 місяці, ми розуміємо, скільки дітей залишилося на сьогоднішній день без батьків. У нас так є діти, які сироти, да, і навчаються в нашому корпусі, і для цих дітей це є шанс побачити життя в повному обсязі. Тому ми розуміємо, що наступний рік, коли настане, ми приймаємо цих дітей, і діти будуть, вибачте, накормлені, одіти, пригріти і виховані. Цей ліцей створювався для Сум, і це повинно залишитися в Сумах.
Головна мета створення діяльності ліцею – якісна підготовка юнаків для вступу до вищих військових навчальних закладів, військових формувань та силових структур України, надання державної допомоги у вихованні дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей. Власне, саме з цією метою на початку ХХ століття цей заклад і започатковував славетний сумчанин Іван Герасимович Харитоненко. Харитоненки передали безкоштовно військовому відомству 50 десятин землі, це майже 55 гектарів, і 500 тисяч карбованців на будівництво корпусу, де б жили і навчались 500 кадетів. Урочисте відкриття кадетського корпусу відбулось 26 вересня 1902 року, а згодом в цих стінах знаходилось Сумське вище артилерійське командне училище. Після відновлення незалежності України переформоване на військовий інститут ракетних військ та артилерії імені Богдана Хмельницького, який проіснував до 2007 року і був розформований. А на його базі були утворені кафедра військової підготовки і науково-дослідний центр ракетних військ і артилерії, та згодом кадетський корпус. Славетна історія навчального закладу підтверджена у всі роки його діяльності честю і подвигами випускників. Тож саме з цієї причини його не можна втратити. Я мама ліцеїста 22-го взводу 2-ї роти, яка саме потерпіла від бомбардування. Кожен ліцеїст, який вступав саме до Сумського кадетського корпусу, мав об'єктивні причини, для чого саме він поступав до Сумського кадетського корпусу. І ми будемо боротися, будемо відстоювати, щоб цей заклад все-таки залишався на сумській території, в Сумах. І ми зробимо все неможливе, щоб відновити нашу роту, яка постраждала більше всього. І ми готові до боротьби, готові до прикладати зусилля для того, щоб наші дітки залишились саме в місті Суми. Наша батьківська думка, ми розуміємо, що це спрямовано на те, що у воєнний час ніхто не відпустить дитину у Хмельницьк. А якщо не приїдуть дітки, то вони скажуть, вибачте, нікого навчати, і існування кадетського корпусу просто прикрашається. Російська війна триває в Україні з 2014 року. Тієї весни, 21 березня, увесь світ побачив ці кадри. В окупованому росіянами Севастополі на величезному плацу Військово-морської академії імені Нахімова, де піднімають прапор Російської Федерації, кілька юнаків на знак протесту співають гімн України. Це були саме випускники Сумського кадетського корпусу, що не зрадили військовій присязі. У 2014 році, коли в Севастополі окупували росіяни і спускали прапор України, а піднімали свій, то хлопці Олександр Харченко і Максим Коляда, випускники нашого державного ліцею, вони заспівали гімн України, не побоялися. І зараз уже відомі імена: Максим Білоконь, Герой України посмертно, і Владислав Горбань, Герой України. Вони навчались у нас і потім закінчили військові училища. Вони патріоти, і я думаю, що і ми частку якраз в їх виховання вклали. Наш заклад, скільки існує, він зберігає традиції, ті, які були ще, мабуть, при Харитоненка. І потім, коли артучилище було, а потім, коли військовий інститут. І от зараз у нас колектив дуже такий злагоджений. Ми не тільки навчаємо дітей, ми дійсно велику увагу приділяємо патріотичному вихованню. І наші офіцери є прикладом того, вони мужні себе показали вже на Східному фронті. І діти наші, випускники, вони майже 80% кожного року йдуть якраз у військові структури. Цей наказ про переміщення до Хмельницького, нашого державного ліцею-інтернату, він взагалі незрозумілий. Колектив у нас 15 років складався, поки от працює цей ліцей. І зараз, хто поїде? По-перше, не поїдуть діти. А в нашому ліцеї-інтернаті велика кількість дітей із багатодітних родин, яких виховують тільки матері-одиначки. Є діти, у яких батьки загинули на фронті. Вони не поїдуть так далеко в інший край. Не поїдуть і вчительки, у них родини, у них діти, батьки. Колектив, який таким чином збирав всі ці традиції, передавав їх, він просто розпадеться. Не буде Сумського державного ліцею-інтернату. Да, буде якийсь інший, да, буде Хмельницькому,
але для наших дітей, нашого регіону, чи буде існувати такий заклад, який зможе і надалі приділяти велику увагу патріотичному вихованню. Якщо б цей наказ хоча б був зразу, як тільки почалась війна, 24 лютого, то його можна було б якось, ну, зрозуміти, що військових наших, нашого ліцею переводять там на інше місце служби, або там пропонують евакуювати дітей. А зараз, коли все вже більш-менш в нашому регіоні спокійно. І я наблюдаю, що повітряна тривога в Хмельницькій області значно частіше, ніж в нашій Сумській області. То який сенс переводити туди наш державний ліцей? Аби й надалі працювати на Сумщині, і педколектив, і батьківський комітет сумських кадетів-ліцеїстів відстоюють зараз це право у багатьох інстанціях. Зверталися ми до Живицького за допомогою. Прес-секретар його відповіла, що нашим питанням займаються на рівні міністерства. Найближчим часом нам повинні надати відповідь. Також маємо звернути увагу на те, що вчора прибув уповноважений президента України, тому що ми писали відкритого листа на президента України. Він все бачив власноруч, і те, що їм повідомлялося, що нібито наш заклад повністю ушкоджений, це не є правдою. 80% готові продовжувати навчання. Ми також влаштовуємо прямі ефіри, флешмоби для того, щоб наші ліцеїсти нас підтримали. Вони підтримують, вони роблять сторізи в інстаграмі, визначають кадетські корпуси Дмитра Живицького, Арестовича, Зеленського. Тому що є навіть ті випускники ліцеїсти, які пишуть в особисті повідомлення нам, викладачам, і говорять про те, що ми зараз на війні, ми захищаємо нашу Україну. І після війни ми хочемо зустрітися в лавах кадетського корпусу, бо саме ви виховали нас, таких патріотів нашої держави. Ми звертаємося до всіх небайдужих громадян. Нам необхідна підтримка, і ми потребуємо підтримки, чекаємо ще на відповіді. І думаю, що суспільними зусиллями ми зможемо зберегти наш навчальний заклад в місті Суми, бо саме так заповідав Іван Герасимович Харитоненко. І в 1903 році він саме мріяв, щоб були кадети в місті Суми, в нашому місті. І якщо ми знаємо, що ніхто з вчителів на сьогоднішній час не погодився переїздити, ми всі продовжимо свою педагогічну діяльність тут, в місті Суми. І не дивлячись на те, що так, наші військові вони обороняють, і ми вчителі. Ми теж беремо приклад з наших військових. Жоден з вчителів не поїхав кудись. Ми зараз дистанційно проводимо навчальний процес. Ще маємо звернути увагу на те, що наш навчальний заклад займає не останнє місце серед рейтингу. У нас є і призові місця, і олімпіадники є, і в першу чергу є захисники, які зараз боронять нашу країну і захищають від ворога. Щодо нашої спільної мрії, яку нагадав нам пан президент Володимир Зеленський, ми відбудуємо свою мрію, мрію наш літак під назвою «Україна». Отже, він також промовив про Маріуполь, який є серцем нашої України, який ще б'ється. Отже, для нас, сумчан, наше місто – це наш великий літак, це наша мрія. А кадетський корпус – це наше серце, яке повинно битися. І я закликаю всіх сумчан підтримати нас всіх, наш викладацький состав, наших керівників, офіцерів, всіх працівників кадетського корпусу, ліцеїстів, батьків, які нас на цей час підтримують. І ми дуже їм вдячні за цю підтримку. У перших числах квітня Сумський ліцей всі роки гостинно запрошував юнаків з усіх областей України на День відкритих дверей. Відвідати заклад, подивитися, як гартується молоде поповнення, майбутні офіцери Збройних сил України. Очевидно, що українська армія нині одна з найпрофесійніших армій цілого світу, яка доводить свою міць у жорстоких боях. Прикро, що прикордонну область хочуть залишити без потужної бази професійної військової підготовки. Слава Україні, шановна громада. Я хочу сказати так. Я зараз, як людина, як військовослужбовець, як громадянин України, коли танки заходили в наше місце, коли місце було і область була окупована,
Ми самостійно на чолі з керівником ліцею генерал-майором Свідловим приймали рішення. Ми заорганізувалися, ми примкнули до лав територіальної оборони і стояли, скажімо так, і були готові і прийняти бій, і стояли на сторожі нашого міста. Ми оперативно та якісно зробили евакуацію дітей, а це 400 ліцеїстів, і продовжили цю тісну взаємодію. З 21 березня 2022 року ми запустили дистанційне навчання, як би важко не було. І хочу сказати про те, що зараз треба і закінчувати навчальний рік, а територіально ми знаходимося в місті Суми і є спільний наказ Міністерства освіти і науки з нашим державним ліцеєм-інтернатом, що по певним, скажімо так, освітянським питанням, і їх треба виконувати саме в місті Суми. Те, що колектив вже свою думку висловив, і зараз стоїть питання про те, щоб колектив, який не бажає переїздити до міста Хмельницький, він буде визначені вже терміни, він буде звільнений. Тобто люди, які працюють по 15 років, які в цей ліцей вложили свою душу, збирали його по крупіцям, тут працюють і показують високі результати, я вважаю. Є підтвердження тому і, скажімо так, наші герої-випускники, я хотів вам нагадати, декілька прикладів. Прикладів дуже багато. Я скажу про декілька. Ви пам'ятаєте, в 2014 році, коли в окупованому Севастополі військово-морській академії імені Нахімова наші хлопці заорганізувалися, коли піднімали російський прапор, наші хлопці, ризикуючи своїм життям, вийшли і виконували гімн України. Це був Олексій Харченко і Максим Колодка. Це випускники нашого ліцею. В березні місяці за оборону Чернігова погиб наш випускник. Він удостоєний посмертно Героя України високим званням. Це Владислав Горбань, льотчик, який також загинув. Тобто ліцей, він омит і, скажімо так, і славою, і уже кров'ю. Ліцей – це перлина Сумщини. Він создавався, це заповіт Харитоненка. Давайте спам'ятаємо історію. Хто не має історії, той не має майбутнього. Тому я вважаю, що ліцей повинен працювати надалі, готувати наші кадри. Це, скажімо так, осередок військово-патріотичного виховання, який надалі потрібен бути саме в Сумах, і готувати майбутніх захисників України.